сьогодні ми виходимо на фінішну пряму в питаннях забезпечення законності та правопорядку і приступили до виконання завдань. На сьогодні взяті під охорону 1340 територіальних виборчих комісій, залучення 2729 поліцейських. З 22 жовтня забезпечуємо розвезення документації та взяття під охорону дільничних виборчих комісій. Тому я хотів би звернути увагу всіх керівників про обстеження дільничних комісій і відповідне складання необхідних актів. Продовжуємо роботу по виявленню документування правової кваліфікації правопорушень на всіх етапах виборчого процесу. На сьогодні до органів Національної поліції надійшло 6185 заяв і повідомлень про події, пов'язані з виборчим процесом. За результатами їх розгляду складено 1436 адміністративних протоколів та розпочато 475 кримінальних проваджень. З 21 жовтня по 1 листопада особовий склад Міністерства внутрішніх справ переводиться на посилений варіант несення служби. В повному обсязі розгортається система управління Міністерства внутрішніх справ. Центральна та регіональних управлінь Національної поліції, пунктів управління Національної гвардії, Державна служба надзвичайних ситуацій, Державної служби, Перекордонної служби з відповідними ситуаційними центрами. Звертаю увагу на роботу чергових частин. Кожне повідомлення повинно бути прийнято до уваги. Я ще раз звертаю на це увагу. Кожне повідомлення є реакція, є аналіз ситуації, своєчасна доповідь. Відповідно до Виборчого кодексу, з 22 жовтня починають отримувати бюлетені дільничні виборчі комісії. Тому звертаю увагу на чітку взаємодію з головами ДВК для організації супроводження, охорони документації та подальшого взяття під охорону приміщень виборчих комісій. Наголошую, поліція стоїть осторонь будь-яких політичних процесів та жодним чином не втручається в виборчий процес. Наша основна мета – забезпечити безпеку громадян та проведення чесних виборів. Для забезпечення охорони громадського порядку під час проведення місцевих виборів від Національної гвардії сплановано залучення понад 10 тисяч військовослужбовців, в тому числі 720 військовослужбовців постійного складу Національної академії Національної гвардії. При виконанні служби передбачено передислокацію сил і засобів Національної гвардії в Закарпатську, Хмельницьку та Кіровоградську області. Для ефективного реагування на зміни в оперативній обстановці з метою переміщення сил і засобів підрозділів у системі Міністерства внутрішніх справ, в тому числі підрозділів спеціального призначення НГУ та Національної поліції України, сплановано залучення 10 одиниць авіаційної техніки. Із них 3 літаки та 7 вертольотів у визначених пунктах дислокації. За результатами перевірок виявлено понад 215 тисяч порушень, з яких близько 132 тисячі усунуто. Притягнуто до адміністративної відповідальності близько 20 тисяч посадових осіб. Подано позови до адміністративних судів про часткове або повне закриття понад 1000 об'єктів. Проінструктовано близько 110 тисяч осіб із числа персоналу об'єктів. Визначені сили, а це понад 42 тисячі осіб і 3811 пожежної аварійно-рятувальної техніки та 12 повітряних суден перебувають в готовності до виконання завдань за призначенням. Керівники ДМС на місцях отримали відповідне доручення щодо організації роботи, що напередодні виборів, що в день проведення виборів. Ви повинні проінформувати громадськість про те, що всі підрозділи будуть працювати, щоб вони прийшли, отримали свої паспорти для того, щоб вони мали можливість проголосувати. Нам здійснено всі відповідні заходи для того, щоб найближчими днями всі замовлені паспорти вони доїхали і були видані. Обстановка в цілому стабільна і контрольована. Продовжуємо охорону державного кордону посилено та виконання завдань на адмінмежі та в районі операції об'єднаних сил.
Реалізовано оперативно-розшукові заходи. В пунктах пропуску та КПВ посилено прикордонний контроль. Участь в командно-штабних навчаннях 2020 дала змогу перевірити готовність органів управління, додіяти, направити і опрацювати алгоритм взаємодії з органами системи МВС під час спільного виконання завдань.